що тут робите? Просто гуляємо зараз. Зараз перерив 10 хвилин, то знайомимося, говоримо, спілкуємося. А потім будемо слухати пісні християнські. Ви, ти християнка, чому? Чому? Тому що я люблю Бога і без Нього не уявляю своє життя. Що значить любить Бога? Любить Бога – це старатись не зробити Йому боляче, не огорчити Його і служити Йому. А ти можеш показати свого Бога? Показати? Він тобі живе, кажу, так? Да? Так. Так покажи. Я думаю, що навіть моя усмішка і радість показує те, що я люблю Бога. Ні, дякую. Прийшов сказати Богу дякую. Віруючий я, бо люблю Бога, вихований в християнській сім'ї. І всім раджу, будьте щасливими такими, як я. Thank you.
Що я очікую? Очікую, що людям сподобалось. Люди дуже вдячні Господу за те, що мають спасіння. І дійсно, Бог дуже любить нашу Україну. І мої очікування, що для України буде хороше майбутнє. Тільки з Богом. Амінь. Тепер ви. Анатолій, що ви думаєте? Очікую, що це стане хорошою традицією, що День подяки в Україні буде відзначатися на народному рівні, всенародному рівні. І культура вдячності буде розвиватися. Ось закінчився цей день подяки. Що не зрозумів, то відсняв. Ваша думка, потрібно таке людям більше чи за Богу потрібно? Кому це потрібно? Навіщо це робиться? І що від цього чекати? Що від цього чекати? Ви щось від цього чекаєте? Дякую.